Сьогодні зранку громадський транспорт Тернополя зупинився. Водії скаржаться на неприбрані дороги, а пасажири додому чи на роботу добираються пішки. Я в екстазі від руху транспорту. Я знаю точно, що мало бути купа техніки, ще вчора мали бути там якісь підприємства, зв'язані з тим, щоб сьогодні все було нормально. Сьогодні всім нормально, всім абсолютно. І мені теж. Туди доїхав нормально, а назад бачите. Ну все добре. Там наверху планують. Ну, одиничкою їхав, біля ЦУМу став, всі люди вийшли, далі не їдуть маршрутки. Поки пішоходи йдуть пішки, водії стоять у заторі. На залізничному мості, що біля технічного університету, сотні автомобілів чекають, поки виїде маршрутка, яка забуксувала на невеликому підйомі через слизьку дорогу. Що не бачите, що? Ніхто нічого не робить. Ні одної машини сьогодні не бачив з спецтранспорту. Всюду погано, що маємо, то маємо. Дякуємо владі. Ускладнений рух на залізничному мості і не тільки, і через перебої з електропостачанням. Більше 40 тролейбусів у місті зупинились, що також ускладнило рух автомобілів. А варто було випускати тролейбуси в таку погоду? Я думаю, що ні. А чому? А як виглядає? А довго стоїте в пробці? Вже десь 2 години. Близько опівдня на мості з'явився перший піскорозкидач, і автомобілі, хоча й повільно, але продовжили рух. Тим часом відповідальні за недопущення надзвичайної ситуації у місті та області повідомили, як борються із стихією на місцях і радились, що робити далі. З обласного матеріального резерву було виділено пальне для дочірнього підприємства «Облавтодор». Це бензин був виділений в кількості майже 3,5 тисячі літрів і пальне для Державної служби надзвичайних ситуацій в області. На сьогодні на дорогах працює близько 70 одиниць техніки облавтодору, 35 піскорозкидачів. Хоч ефект, знаєте, незначний, але все одно треба посипати, тому що створюється на дорозі укат такий слизький, і для того, щоб забезпечити небуксування, йде перевитрата відповідних матеріалів, але ми мусимо на це йти, щоб не допустити аварійних ситуацій. Сьогодні за кілька годин вранці у Тернополі випала 2-тижнева норма снігу, кажуть синоптики. Протистояти негоді вранці комунальникам не вдавалося через обмежений рух. До проблемних ділянок доріг добратись було неможливо. Вже в обід і після обіду ситуація на тернопільських дорогах дещо покращилась. Затори зменшились, а дороги почали посипати. Всього у Тернополі сьогодні працювало 6 піскорозкидачів та 1000 комунальників. Розчищати дороги комунальні служби поки не збираються. Чекають, поки на сніг подіє піщано-сольова суміш, якою посипають дороги. Дана піщано-сольова суміш вона створює кашу, яка знову-таки незручна водіям, але ми не спішимо її зараз забирати, тому що вона повинна спрацювати до кінця. Тобто вона повинна не дати можливості утворитися наліді, утворитися цьому накату. Зараз ми знову-таки слідкуємо за станом дорожнього покриття і продовжуємо здійснювати посипання. Тільки ми бачимо, що температура уходить до мінус 10 і нижче, ми зразу починаємо це все згрібати, щоб не утворилися ці вали, тому що на ранок це будуть просто вже колія, в які буде складно проїхати. Один день негоди, а ще більше різка зміна температур руйнують дорожнє покриття, кажуть у міській раді. Один такий день обходиться місту незапланованими витратами. У суму понад 1 мільйон гривень.